Росії також Донбас не потрібен. Вона вкладає туди дуже великі кошти. А що вона має? Отримати потім цей самий зруйнований абсолютно територію? Там вже ж нічого, там територія. Заводів там практично нема, там вся соціальна структура знищена. А що в них? У них своя металургія, хімія, там у них все більше, ніж достатньо. І їм це не потрібно. Але їм потрібна нестабільна Україна. Їм потрібно через це тиснути на Україну. Їм потрібно без зброї, без повномасштабних дій по відношенню до України, щоб Україна, щоб її не стало, щоб їм було краще. Ми цього не дамо, це однозначно. Настрій у людей захищати достанеться.